Щирі вітання, це програма «Гій-студії». Сьогодні до нас на розмову завітав надвірнянський міський голова Зіновій Мирославович Андрійович. Вітаю вас, пане Зіновію, у нашій студії. Добре здоров'я всім. Напевно, нашу розмову варто розпочати із коротенького підсумку за 2018 рік. Це був рік непростий для нас усіх і, напевно, непростий для вас, як міського голови та Надвірнянської міської ради. От скажіть, будь ласка, чи вдалося реалізувати ті всі ідеї, які були задумані? Так, зазвичай рік, який минув, 2018 рік, був роком продовження розпочатих минулих справ. Саме основне – це рік, коли ми мали певні виклики, певні проблеми, певні напрацювання, і спільними зусиллями з депутатським корпусом зуміли зреалізувати попередньо напрацьовані варіанти щодо реалізації в різних сферах життєдіяльності нашого міста, різного роду планів, завдань і проєктів. Скажу, що 2018 рік ознаменувався роком повноцінного виконання бюджету. Було навіть часткове перевиконання бюджету, але в цілому ті завдання, які були поставлені громадою, завдання, які чітко трималися міським головою, профільними заступниками, апаратом міської ради і депутатським корпусом, в більшості випадків не зреалізували. Зрозуміло, що є ряд об'єктивних причин, проблем, які неможливо вирішити за 1-2-3 роки. Тому кожного року продовжуємо розпочати і минулі роки завдання, проекти, об'єми будівництва на території нашого міста. В цілому я можу сказати, що 2018 рік успішний. Зрозуміло, що при такому досвіді, при такому бажанні, при такому розумінні хотілося б в рази збільшення дохідної частини бюджету міста. Ми б могли зробити в рази більше. Але ми і так зробили чим більше, чим планували, в зв'язку з тим, що ми перебуваємо в час великих змін і реформ, і не кожна проблематика відображається у бюджетотворення і фінансовій складовій повноцінного забезпечення того чи іншого проєкту, тої чи іншої будови, і то чи інше завдання, яке все рівно зводиться до належного фінансування. Якщо говорити про бюджет, бюджет на 2019 рік вже прийнято. От, чи задоволені ви бюджетом, основним кошторисом міста? Чи вистачає коштів на заплановані справи на цей рік? Зазвичай бюджет міста зростає кожного року. Якщо ми говоримо практично з 2009-2010 року, кожного року є певне зростання, динаміка. А цей рік сума яка складає? На 2018 рік бюджет складав 45 мільйонів гривень. Сьогодні бюджет 2019 року складає 52 мільйони 200 тисяч гривень. Це всі асигнування, всі трансферти, бюджет міста з усіма спецфондами, загальним фондом, яка сьогодні проговорив про продовження розпочатої справи, і саме основне продовження тих об'єктів, які ми розпочали рік-два-три тому. Бо, як за правило, сьогодні не можна порівняти, який бюджет був в минулих роках, але в більшості випадків ми порівнюємо бюджет розвитку. Це важлива складова, за ці кошти розвивається громада. Тому можу сказати, що бюджет розвитку зростає, ну і в нас є ряд суб'єктивних і об'єктивних викликів, на які ми не можемо вплинути. Це постанови, це нормативи, прийняті на рівні держави, які в рази збільшують видатки на отримання вуличного освітлення, електроенергії. Це постанови, які в першу чергу говорять про зменшення проплати орендної плати землі за лісокористування, за землі Укрзалізниці і інші нормативні акти, які не враховані саме вищим законодавчим рівнем законом народних депутатів, які говорять про подальше збільшення дохідної частини місцевих бюджетів. Якщо б це все було враховано, бюджет би був набагато вищий. Звичайно, ми маємо відходити від принципів саме централізації, а йти в частині тих реформ, які ведуть нас до 2020 року в децентралізацію, бо декларується набагато більше об'ємів змін, реформ про так звану децентралізацію, але міста районного значення повноцінно не відчувають цю саму децентралізацію. Скажу на прикладі такого закону, який говорить про акцизний збір від реалізації нафтопродуктів скрапленого газу, який до 2016 року був місцевим, а вже третій рік підряд –
надається державним бюджетом субвенції рівними частками, і кожного квартала Кабмін засідає і дає певний коефіцієнт, чи то зростання, чи то зменшення на місцеві органи влади так званого акцизного податку, який став державним податком. І ми розуміємо, що ми, як адміністратори цього податку, зацікавлені, щоб була побільша сплата від реалізації нафтопродуктів на автозаправочних станціях міста. А на даний момент держава взяла на себе саме фінансування цього податку. Я вважаю, що це несправедливо, бо розуміючи, що на території міста є 5 заправок, ми зацікавлені повноцінній сплаті цього акцизного податку. Це було до 2016 року. І ми відкрито громаді могли сказати про будівництво, відновлення дорожньої інфраструктури. І це правильно, бо органи місцевого самоврядування адмініструють цей податок і саме все роблять для того, щоб цей податок якомога більше наповнювався. Держава вирішила, що цей податок треба підняти до гори, з місцевого до державного, мотивуючи тим, що створений державний дорожній фонд, який сьогодні громада нашого міста ще не відчуває в зв'язку з тим, що він вже запрацював, і також невідомо, як він буде розподілятися. І на зустрічі з асоціацією мерів і на зустрічі з віце-прем'єром Зубком тиждень тому, коли до міста Коломиї приїжджав Петро Олексійович Порошенко, голова асоціації задавав питання щодо правильного підходу розподілу коштів дорожнього фонду. Зрозуміло, що це має бути прозорий механізм, прозорі правила гри розподілу дорожнього фонду. Які будуть дороги в місті і районі, які дороги будуть в області, для того, щоб дійсно концепція дорожнього фонду запрацювала як альтернативна складова акцизному збору, який дасть можливість через рік 2-3 зробити не тільки дороги державного значення і з'єднати обласні центри, а також зайти в села, селища і дороги комунальної форми власності. Зрозуміло. Ми зараз ще пізніше трошки повернемося до податків. А зараз питання, які галузі життєдіяльності міста Надвірна є пріоритетними у цьому році? У форматі відповідальності, в статусі міського голови і депутатського корпусу, життєдіяльність міста заключається в повноті відповідальності, обов'язків і прав тих делегованих повноважень, які дають можливість сьогодні забезпечити повноцінне життя в нашому місті. Тобто підтвердити статус міста районного значення, міста, що розвивається. Якщо ми говоримо про ті податки, які нібито наповнюють міську скарбницю, то в першу чергу ми сьогодні частково обмежені в частині того, що хотілося, щоб дохідна частина міста збільшувалася. Розуміючи, що, можливо, не кращі часи переживають потужні базові бюджетоутворюючі підприємства нафтогазової, нафтопереробної промисловості. Скажу більше того, ці показники напряму впливають і на бюджетотворення не тільки міста, а району. І в частині, ми зрозуміло, що ми підходимо плавно до 2020 року, в частині децентралізації левовою часткою самого основного визначального податку буде податок з доходів фізичних осіб, ПДФО. Тому які сфери діяльності охоплює сьогодні міська рада, це в першу чергу збалансований підхід для того, щоб ми враховували не тільки інтереси згідно посадових функціональних обов'язків, компетенції міської ради, це комунальні підприємства, це надання тарифів, це розвиток дорожньої інфраструктури, житлокомунального господарства, водно-каналізаційного господарства, вуличного освітлення, але ті сфери, які через рік-півтора перейдуть повноваження саме об'єднаної громади з центру міста Надвірна. А я скажу, що центр міста Надвірна буде центром об'єднаної громади чисельної кількості 52 тисячі населення. То ми сьогодні, розуміючи ту відповідальність, повноту відповідальності, спільними зусиллями депутата міста району, керівництво районної ради, керівництво райдержадміністрації, профільним заступником все роблять для того, щоб в першу чергу залучити кошти міста району для повноцінного переходу до об'єднаної громади, яка буде мати на собі повноваження і в освіті, і в дошкільній освіті, і в культурі, і в медицині. Тому ми вже у таких пошуках дотацій, субвенцій, співфінансування таких проєктів, які розміщені на території нашого міста. Тільки за 2018 рік більше 1,5 мільйона ми надали районному бюджету субвенцій в різних сферах діяльності. І в медичній, і в культурній, і освітянській. Розуміючи, що ці об'єкти також розміщені на території нашого міста. Тому чужих проблем не буває. Ми спільно працюємо для того, щоб діти ходили в садочок,
Діти після садочку продовжили навчання в середніх школах нашого міста. Більше того, подумали за медичні заклади і за ті позашкільні школи естетичного виховання, художні музичні школи, які після 2020 року перейдуть в повноваження об'єднаної громади з центру міста Надвірна. Тому роботи вистачить усім. Саме основне, що сьогодні формує і що безпосередньо рухає нас вперед, це ті зміни, можливо, вдалі, а можливо, в більшості випадків недалі, щоб у 2020 році ми зберегли саме ту інфраструктуру, яка буде переходити з районного бюджету на місцевий. Це дуже важливо, щоб ми в цьому переході не втратили якийсь навчальний заклад, щоб ми більше того, ми покращили матеріально-технічну базу. Це дуже важливо. Більше того, йшли в ногу з часом на тих, створити на тих належних умовах, щоб і наші дітки, наша молодь, і пацієнти нашої лікарні відчували саме то покращення, яке би мало говорити про ту реформу у різних сферах діяльності. Бо об'єднана територіальна громада говорить про повноцінний і відповідальний процес, який говорить про те, що укрупнення відбувається і відповідальність лягає дійсно на голову об'єднаної територіальної громади. Тут уже не може, як місто районного значення. Компетенція комунальних підприємств, дорожня інфраструктура, комунальна галузь, вуличне освітлення. Тут ширина і об'єм відповідальності в десятки, в сотні разів більше. І зрозуміло, що на це все на початках, можливо, не буде вистачати фінансування. З усіх районних центрів ми плавно переходимо до процесу децентралізації, але сьогодні процес об'єднаних територіальних громад треба дуже виважено і об'єктивно дивитися в частині фінансового забезпечення. Ми прийшли до теми децентралізації і знаємо, що 5 квітня у Надвірнянській міській раді буде таке громадське обговорення Надвірнянської ОТГ. Це обговорення ініційоване вами. Як все має відбуватися, на якому процесі створення Надвірнянської ОТГ? Так, ми, розуміючи, що ми підходимо до 2020 року, ми маємо заздалегідь пройти процедуру, саме згідно методики Кабінету міністрів затвердження, для того, щоб ми пройшли процес громадських обговорень, ініціювання, втілення цього всього напрацьованого в новий статут нової об'єднаної громади, які пройдуть декілька попередніх погоджень. Це перша сесія, яка відбулася 21 лютого, про процедуру об'єднання територіальних громад, яка говорить про проведення перша ланка. Перший етап – це громадське обговорення. Після громадського обговорення – це сесія. І після того саме буде вже надіслано запрошення згідно перспективного плану, розробленого в 2014-2015 році, тим потенційним громадам, які є в перспективному плані з центру в місті Надвір. По перспективному плану нічого не змінилося? По перспективному плану за 4 роки нічого не змінилося. Зрозуміло, що думка громад, які мають бажання, які проявили своє волевиявлення ще в минулому шостому скликанні у 2014-2015 році. Сьогодні співпадає з перспективним планом. Є окрема думка інших громад, які відчікують, розуміючи про те, що мають вони певну дохідну частину і мають певний фінансовий ресурс, який можливо, вони бережуть для того, щоб не бути в процесі об'єднання. Є у нас побажання від громад, які не є в перспективному плані, але виявили на принципах добровільності доєднатися до перспективного плану міста Надвірна. Саме 5 квітня, користуючись нагодою, запрошую надвірнянців на громадське обговорення саме перспективного плану в частині того перспективного плану, який затверджений обласною радою і затверджений Кабінетом міністрів у частині 8 сіл, одне селище з центром міста Надвірна. Тому від громадського обговорення буде залежати формат, конфігурація цієї громади, і в подальшому ми будемо рухатись для того, щоб ми офіційно дали запрошення громадам, які в цьому перспективному плані, і будемо все робити для того, щоб створити статут громади і плавно підійти до виборів 2020 року. У 2020 році це буде добровільне чи вже примусове? Ще добровільно-примусове в зв'язку з тим, що сьогодні біля 70% громад по Україні пройшли процес саме об'єднання, добровільності. Ну і якщо ми говоримо про плюси і мінуси, про позитивну тенденцію, чи є окремі ризики чи виклики,
то скажу свою особисту думку, бо дуже детально вивчаю процес об'єднання і аналізую той процес об'єднання в тих територіальних громадах, які об'єдналися декілька років тому, чи напередодні, чи в 2018 році. Скажу, не однозначний і непростий процес об'єднання. Є вдалі проекти, коли декілька більш заможніших громад об'єдналися, долучили за собою декілька тих громад, які не мали належного бюджету, і в загальному громади всіх сіл виграли. На даний момент в частині району, я вважаю, що Надвинянська громада одна буде з найпотужніших, одна з найбагатших, але попри те все, в зв'язку з тим, що основна інфраструктура району знаходиться саме в нашому місті, то і зрозуміло, і видаткова частина на утримання цієї всієї життєдіяльної інфраструктури також буде в рази збільшуватися. Тому на нас лягає повнота відповідальності. Я вважаю, що перші роки, коли буде сформована громада, ми маємо детально, ретельно пройти процес оптимізації, знайти додатковий фінансовий ресурс, зробити певні розрахунки, які вже до цього часу зроблені, для того, щоб ми могли дбати про всі навчальні заклади. Сьогодні ми зобов'язані врахувати інтереси всіх навчальних закладів і не допустити ті процеси, які пройшли країни Східної і Західної Європи. Вони втратили саме окремі навчальні заклади, окремі галузі, які навіть попри те, що з часом Європейський Союз їм надав фінансування, вони вже не можуть відновити ні свою культуру, ні свою самобутність, і десь це в них втрачено. На даний момент ми будемо поступово ставати на ноги, як зробили інші районні центри, але викликів буде більше, ніж сьогодні. Я готую себе до того, що проблем буде вистачати і буде все залежати від відповідальності саме законодавця в частині фінансування медичної, освітянської субвенції. Є великі ризики в зв'язку з тим, що і сьогодні не вистачає цих коштів. Тому будемо все робити для того, щоб об'єднана територіальна громада з центром міста Надвірна кожного року робила поступальні кроки розвитку тільки в іншому форматі. Знаєте, однією з причин, я на мою думку, так чую розмови у громаді з людей, чому не хочуть села об'єднуватися навколо Надвірної. Самі люди бояться об'єднання по причині того, що люди вважають, може хтось їм нав'язав таку думку, що кошти будуть всі акумулюватися у місті Надвірна, і села знову залишиться з нічим. Ви можете спростувати цю думку? Це хибна думка, неправильна, бо законодавець чітко прописав, що на даний момент всі є законні кроки для того, щоб ми врахували інтереси сільського населення. Більше того, сьогодні на території нашої держави є дуже багато законодавчих ініціатив фінансового спрямування, які говорять про підтримку саме і інфраструктурна субвенція, і будівництво ФАПів, амбулаторіїв, є різного роду державні проекти. Більше того скажу, що більший акцент на рівні сьогодні законодавця робиться розвиток сільських населених пунктів в частині об'єднаних територіальних громад. Ще наголошую про те, що сьогодні різного роду грантові проекти, міжнародні наші партнери хочуть мати справу тільки з об'єднаними територіальними громадами, де хочуть наділити і надати кошти для розвитку сільської інфраструктури, а це такі речі, як збір, це покращення екологічного стану, це транспортне сполучення і дорожня інфраструктура. І зрозуміло, сьогодні регламент нової об'єднаної громади дасть можливість делеговані повноваження, які будуть надані представникам тої чи іншої сільської громади, а це від кількості чи чисельності один чи два депутати, зможуть повноцінно впливати на процес життєдіяльності того чи іншого населеного пункту, в тому числі і сільського. Тому це в більшості випадків з необізнаності. Це в більшості випадків людей така думка, що процес об'єднання – це нібито міська громада хоче нас долучити, скористатися землями, забрати фінансовий ресурс, а для нас нічого не залишити. Якраз статут громади і представництво депутатів від того чи іншого села, плюс старости, які будуть обрані, дадуть можливість врахувати інтереси не тільки міста, а села. Думаю, це передбачено діючим законодавством, і ці кроки потрібно треба робити для того, щоб ми більше того, як центр громади, могли забезпечити сталим розвитком і вирішити ті проблеми, які до цього часу у селі не вирішувалися.
От серед тих 8 громад, які мають об'єднатися навколо Надвірної, чи є ще такі, які проти цього? Офіційної позиції немає, але ми після того, як 5 квітня проведемо громадське обговорення, ми на черговій квітневій сесії зробимо їм запрошення, запропонуємо приєднатися до проєкту перспективного плану з центру міста Надвірна і будемо йти з принципів добровільності. Зрозуміло, ми сьогодні дбайливо бережемо фінансовий ресурс нашого міста. Чому до цього часу громада нашого міста не об'єдналася? Я, як представник робочої групи перспективного плану Івано-Франківської обласної державної адміністрації, скажу, що з усіх районних центрів, які об'єдналися, на Прикарпатті тільки один Тлумач, який також можна посперечатися, чи отримав ту підтримку сторони держави, і чи отримав від процесу об'єднання той сталий нормальний розвиток. Я розумію, що інфраструктура Надвірної більш суттєво об'ємніша і має набагато більшу мережу, то на даний момент, спілкуючись на асоціації з мерами сусідніх районів, в тому числі з головою ОТГ міста Тлумача, можемо сказати, що ті кошти, які сьогодні наше місто зосереджує на бюджет розвитку, в таких громадах, де нема повноцінного забезпечення фінансовим ресурсом освітянської медичної субвенції, в частині розвитку йдуть на виплату заробітної плати енергоносіїв. Якщо б ми об'єдналися, наприклад, у 2016 чи 2017 році, ми б не змогли зробити той об'єм робіт, який ми робимо до цього часу. Повірте, сьогодні громада нашого міста якось так психологічно і економічно виглядає, що жителі села нібито вважають, що процес об'єднання – це виключно прерогатива і пріоритет міського голови чи депутатського корпусу, чи виключно жителів районного центру. Ні. Це в частині того, що сьогодні не кожен житель нашого міста також в захваті те, що бюджет міста, а це не буде бюджет міста, це бюджет буде міської об'єднаної територіальної громади, треба буде справедливо розподіляти в тих населених пунктах, де ті чи інші проблеми, ті чи інші виклики. Так по місту Тлумача ті кошти, які ми мали бути зосереджені на бюджет розвитку тих декілька громад, які є в структурі перспективного плану, були в 2017-2018 році виплачені на заробітну плату тих коштів, які недофінансувала держава в частині медикам і освітянам. Такі речі недопустимі, тому на даний момент ми зацікавлені до того, щоб і бюджет громади зрозуміло, що буде у декілька десятків, а може і, ну, може, можливо, добрих декілька десятків разів більше, але ми зрозуміємо, що та кількість державних службовців, та кількість вчителів, лікарів повинні повноцінно забезпечити саме фондом заробітної плати. Тому на даний момент я вважаю, що тут також законодавець має більш об'єктивно підходити до фінансування подібних об'єднаних територіальних громад. Бо якщо, наприклад, інфраструктурна субвенція у 2014 році, яка надається від загальної кількості сільського населення, складала 1368 гривень, то інфраструктурна субвенція станом на 2019 рік складає біля 400 гривень. Тому на даний момент все залежить від законодавця. Процес об'єднання – це не зворотній процес, але ми маємо рухатись паралельно. Фінансова децентралізація, законодавча ініціатива Кабінету міністрів народних депутатів, і ми маємо вийти на той кращий формат, який пройшли країни Східної і Західної Європи. Бо чомусь ми порівнюємо, але ми до кінця розуміємо про ту відповідальність. Бо ми сьогодні практично перебуваємо, міські голови перебувають на передовій. Саме більша відповідальність, як міські і сільські голови, сьогодні перебуваючи поряд з виборцем, поряд з тою проблематикою і з тими завданнями, які ставить громада, немає інших. Народні депутати, вони відірвані. Керівники інших структурних підрозділів, представників президента, вони також наділені певними державними функціями виконавчої влади. А органи місцевого самоврядування напряму, як лакмусовий папірець, відчувають позитивні чи негативні, чи якісні, чи неякісні ті реформи, які сьогодні держава проводить. Тому процес децентралізації він неминучий, але нам сьогодні треба на рівні законодавчих ініціатив все більше і більше давати пропозиції для того, щоб цей формат був з часом сформований як найякісніше, бо дуже багато є проблем, викликів і незабезпечення освітою, зарплатою і освітою, і медициною. Говорить про те, що вся повнота відповідальності буде лягати на голів об'єднаних територіальних громад, які зобов'язані оголити бюджети розвитку і надати цей фінансовий ресурс для виплати заробітної плати і енергоносіїв. Ну і про це треба багато говорити у громадах, щоб люди розуміли, що таке об'єднання.
Ну, на жаль, наш час добіг до кінця. Нагадаю нашим телеглядачам, гостем нашої студії був надвірнянський міський голова Зіновій Мирославович Андрійович. Дякуємо вам за розмову цікаву. На все добре. Всього доброго.